Привіт, друзі! З вами знову я, Юрчик. І так, це нове відео через такий дуже довгий термін не викладання відео, особисто зі мною, на каналі Грегорі Грається. Чому я не викладав відео? Та був зайнятий, як мінімум. Всі ми дорослі люди, всі ми маємо працювати, аби щось мати, аби чогось досягти в своєму житті. Ну і паралельно я думав, чи варто взагалі робити відео якісь корисні, хейтерські, трохи дебільні, простенькі, чи ні. І навіть не знаю, я не дійшов до остаточного рішення, поки що гадаю. Зробимо ще кілька випусків, а далі подивимось, як з цього вийде. Знаєте, от не хотів навіть сьогодні знімати це відео, абсолютно. Не по вашій причині, по тому, що цей канал потихеньку загибається, кидає себе в літо, отак просто вмирає. А по тій причині, що от не було часу і можливості. Я був настільки втомлений своєю роботою, що навіть не мав бажання заходити в YouTube і дивитися аналітику, а не те, що знімати якісь відосики. Ну, але час пройшов, зараз я маю трохи вільного часу і маю деяку причину це відео зняти. Отож, давайте. Після довгої роботи і багато-багато денних поїздок по Києву, по всій Україні, я вернувся додому. Начебто все нічого, і в мене улюблена кафешка в Ужгороді, в якій я просто обожнюю засідати і просто балдію під їхню атмосферу цієї кафе. Саме було добре, але в кафешках таких є стимул. Знаєте, грає одна музика на фоні, а десь там на табло, на екрані показується зовсім інше. На нещастя цієї кафешки, в принципі, на моє нещастя, там був включений канал, здається, M1 або M1 Music, щось таке. Я навіть не знаю, не дивлюся канал, я людина року. Мається увазі, люблю рок і важку музику. Тому це для мене трохи таке дике. А на фоні грає, до речі, така хардовий рок. П'ючи пивко, сидячи і балдіючи, паралельно можна не замітити оцей огромний екран, який мигає тобі в глаза. Да, начебто діло нормальне, можна там сидіти собі. Але люди добрі, я відчув себе або надто тупим в суспільстві, або взагалі не на цій планеті. Українська музика, так, і знизу ці субтитрки йдуть, як на караоке. Те, що я прочитав по цим субтитрам, це тотальний деградантський абсурд. Люди і шановні композитори, я розумію, вам потрібно бабки гребсти, але все-таки майте якийсь розум. Пишіть достойні тексти. Не позорте Україну якимись тицями, перебицями і безпонятними, несглаженими, незакрученими текстами, які просто-напросто називаються промптом. Набрано з того, що в голову війшло і вийшло через жопу. Або, скоріш, навіть просто вийшло через жопу, і ви це кидаєте, говно, людям співати. Якби я співав подібні тексти, я не буду ототожнюватися до груп, виконавців зараз. Якщо будете бажати, я напишу там знизу списочку, якщо вам буде хотітися. Тому що я навіть запам'ятав кілька, які якоби є такими суперськими групами, які от просто діти їх сносять, і дорослі навіть їх сносять, і підлітки їх сносять, що це охрененні групи, під них класно дригати. Мало того, що в кліпах зараз, кстати, модно стало в українських кліпах використовувати афроамериканців як якість, от щоб біля якоїсь кобили, яка там співає непонятно, що непонятно яким вокалом обісраним, був афроамериканець. Оце чомусь дуже дивно. Я навіть не знаю, для чого це. Це раніше був такий фетиш з цими Деспасіто. Ладно, це хоча б ці мексиканці, іспанці, не знаю хто, от латиноамериканські, от скажімо так. Потім усі комунілінь почали використовувати це в своїх українських і російських творах. Мимоволі чуєш десь в радіо або десь в бусіку, це все, ти просто сідаєш, бред, нахріна, українська мова чудова, нею можна співати, невже ви не можете скомпілювати? Хоча з другого боку закладайся, благо, бо ти хоч не розумієш, що там співають за бред. Бо українською ти розумієш, наскільки це калічні, ущербні люди, які співають такий бред і доїть бабло із людей. Вони сіють деградацію між деградантами. Чому кажу між деградантами? Тому що, якщо ти це слухаєш, ти вже не людина. Ти деградант. Знаю, зараз почнуть мене судити. Ти судив всіх по собі, там ля-ля-фа-фа. Хер я ложив на вашу думку в даний момент. Це реально, вибачте мені. Назвіть, будь ласка, свої улюблені твори, візьміть їхні тексти, почитайте, чи є там сенс. Що ви слухаєте? 4 барабанних біта і одна кнопочка на клавіатурі, от то, навіть я не кажу синтезатор, на клавіатурі, яка робить музику. Один кривий вокал, який, вибачте мені, він пише 4 години, напевно, або раз записав і потім звукорежисер
з ним мучиться просто в аду протягом декількох годин, а можливо, і днів. Це ви називаєте музикою, це ви називаєте виконавцями. Це лайно. Я не кажу про всіх, я не стрижу всіх под один гребінь. Є дуже хороші виконавці, як із попси, там і ще з чогось, і навіть з року. Хоча з кожним днем, кожним місяцем тих виконавців стає менше. Всі йдуть от в індустрію заробітку бабла. Сри говном на людей і з говна витягуй гроші. В даному випадку говно це ви. Тому що слухати таку музику це неможливо. От шум, білий шум просто-напросто для мене це. Я не міг це знати, це настільки тупі тексти, настільки деградантсько це виконано, без рими, без слів. Уродські кліпи з епілептичними припадками у кліпах. Я вже не говорю про голих баб, ладно? Голі баби, голі дяді. Ну, з кожного свій фетіш і кожного своє збочення. Але все-таки текст має бути. Шановні виконавці і люди, визнайте це, що от, страдаючи херньою на публіку, у плані вокалу, музики, бути от популярною людиною, і нести деградацію у світ – це позор нації, це позор України, це позор будь-якої країни, в якій це робиться. А далі питають, чого ми такі дурні, а чого нам так погано. Ось така погана думка у мене сьогодні. Дуже такий злий, напевно, випуск вийшов. Дякую всім, хто додивився. Ставте лайки, дизлайки. Бажано би коментувати, написати от свою думку особисто. Тому що інколи цікаво почитати коментарі, і поки що їх небагато. Буду вдячний за підписку. І за ваш коментар. З вами був Юрчик, канал Gregory Grides. Всім па-па.